подсветку, центрируем, определяем. Выше, ниже нам надо поднять трубочку. Встановлюємо пацієнта. Ось таким новим та сучасним рентген-апаратом тепер може похизуватися 16-та міська лікарня Дніпра. Його унікальність в тому, що в ньому поєднані дві функції – рентген та флюорографія, говорять у медзакладі. А ще він дуже зручний для пацієнтів. Можна робити больним ісследування, лежа, сидя, стоя. І голова, внутрішні органи, малий таз, руки, ноги. І плюс больні, які с ограниченными физическими возможностями, есть специальный стол, куда ложится больной, специально с тормозами подвозится аппарат, может двигаться в любых положениях для того, чтобы можно было сделать исследование. Надсучасна техніка прибула з Італії і має чимало переваг. Вона здатна проводити обстеження всього за 10 хвилин і від нового апарату в рази нижча доля випромінювання, відзначають лікарі. Ще одна важлива характеристика – дистанційне керування. Робимо знімок експозиції. І от з допомогою цієї всього-лишеної кнопки передаємо на комп'ютер врача, і доктор вже робить своє заключення. Все дуже швидко, просто. На старом аппарате нужно было снимок фиксировать, проявлять, высушивать, потом подавать врачу. А это вот с помощью одной клавиши. На новому пристрої за день можуть пройти обстеження понад 150 пацієнтів. Це на 30% більше, ніж на старому апараті, який працював тут з 80-х років минулого століття, кажуть медики. Сучасну техніку придбали бюджетним коштом, витративши 3,5 мільйона гривень. Загалом протягом двох останніх років на закупівлю медичного, діагностичного і лабораторного обладнання з міського бюджету виділили понад 50 мільйонів гривень. Ми також розуміємо, що здоров'я і життя наших городян в першу чергу залежить від спеціалістів, які їх лікують, обслуговують, від того обладнання, яке вони користуються. Тому в першу чергу ми приділяємо значення власне матеріально-технічному забезпеченню лікувальних закладів. Незабаром сучасний цифровий рентген-апарат з'явиться і в Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 9. Цей медзаклад обслуговує мешканців Лівобережжя. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».